Ось ми стоїмо на цій землі, яка називається Республіка Очий Дім. Це наша мрія, це тільки початок. У нас величезна-величезна земля, ще є величезний потенціал. І нам з нашими синами, які по документам наші підопічні, але ми сім'я. Ми велика фемелі. З дітьми-сиротами ми працюємо вже більше 20 років. Ми їздили до інтернатів, і десь років 8-9 тому ми зрозуміли, що це замало. Потрібно брати дитину в сім'ю. У нас така просто думка, що було б класно, якщо б Україна була б без сиріт. Тобто для цього кожна сім'я може взяти по одній дитині собі додому, всиновити чи взяти в опіку. І тоді українські діти не будуть виховуватись в інтернатах. Ми думали так, рахували двоє-троє діточок взяти для того, щоб бути прикладом для інших сімей. Але так сталося, що у нас перша сім'я, яку ми взяли, то було 6 дітей. Частина з них вже тут є, частина з них вже подорослішили. Зараз вони в місті, хто працює, хто зараз навчається. Ось. І 7 років тому ми приїхали сюди в село, щоб робити цей проєкт. Кожен рік ми щось будуємо. Пройшов час, ми побудували цю альтанку, де ми зараз сидимо. Тобто це наша мрія. Ми мріємо, ми віримо в цю мрію і ми йдемо вперед. Почали ми вити гніздечко, щоб зібрати сюди. Всі малі живуть зараз з нами в цій хатинці. На першому поверсі дівчатка наші, на другому поверсі хлопці живуть. Але всі молодші разом в старому будинку залишилися самі такі аксакали, самі такі. Поважні особи залишилися. Ми не будівники. Ми все будували з Ютубу. У нас ще були друзі, які супроводжували нас. Один з цих друзів, це звали її Анжеліка, вона сама дизайнер. І вона досить багато допомогла нам, у неї є спеціальна програма, і вона прораховувала нам, де як вікно повинно стати, де як навіть ці сходи. Це теж, я не знав, що сходи – це вироб мистецтва. І все це робили власноруч, все це робили хлопці, сини, які були отакі, стали отакі, зростають тут разом. Тобто, гай наверх! Ви бачите, все власноруч, все непрофесійно, воно не професійно, але воно для нас рідне. Тут облаштований комп'ютерний такий куточок, де дітки навчаються, це робоче місце Дениса. Мені подобається, що навіть наша мрія з жінкою була – це білий колір. Зовсім білий ми не змогли зробити, все-таки хлопці і хлопці, вони з вулиці біжуть і руками все мацять. Але підсвітлили ми трішечки дерево і досить для нас, як на нашу думку, то частинку своєї мрії ми втілили в життя. Дуже приємно, що хлопці можуть жити в білій кімнаті, тобто це білий колір, це колір чистоти. І мені дуже приємно, що діти своє дитинство в цьому кольорі проводять. Я відчуваю, що щось є тут таке містичне. Коли прийшов час, я зрозумів, що моїм дітям потрібно десь збрасувати енергію, тобто пар. Да, я зрозумів, що дітям потрібно зробити якісь веселощі. Зробили на кшталт невеличкого скаутського розваги. Не просто дитинки пролізти з цього краю в той край, тому що тут є таке кріплення. І коли дитина має пролізти, вона потрібна сконцентруватися. Концентрація уваги дуже потрібна кожній людині. Тобто з маличку ми виховуємо їх в цих речах. Діти мають тут багато варіантів, як вони можуть лазити, як вони можуть пригати, як вони можуть підтягуватись. Скелетодром – це одна із розваг.
яка дуже подобається дітям. І коли я бачив, які діти щасливі, коли вони туди вилазять, як вони переборюють свій страх, тобто, ну, це ж треба вилізти, а потім треба спуститися, повірити, що тебе тримає хтось знизу. Це таке вправо на довіру, так розумієте? Це дуже-дуже корисно впливає на дитину. І ми зрозуміли, що це нам потрібно. Хто хоче положити в смокер курочку? Зараз ми положимо в нашу піч, вона вже має вже температуру. Приготувалися всі? Так. Все, ми маємо піч, температуру маємо. Все, відкриваємо. Так. Все, клади. Клади, отак. Поруч клади. Отак, щоб з коринкою вверх. Клади. Все. Тепер ми маємо деякий час, ми маємо це все закрити, і деякий час воно повинно готуватися. Кожну п'ятницю у нас таке свято сімейне, це день сім'ї. І заздалегідь ми кожну п'ятницю щось готуємо смачненьке і проводимо разом час із сім'єю, зі смачною вечерею і дуже душевними якимись розповідями та спілкуванням. Тому така була ідея створити такий свій бренд, сімейний бренд. А чому б ні? Нам допомогли купити отакий смокер, і ми почали навчатися робити м'ясо в смокері. Це томлення м'яса десь біля 10 годин на маленькій температурі. І м'ясо виходить таке розсипчате, запашне, досить смачне. Це може стати для когось із моїх дітей навіть професія. Ну як, смачно? Так. Да? Моя слідуюча мікромрія у великій мрії – це такий же самий на колесах, щоб я мог виїхати в місто і накормити цим людей. Ми з дітьми одінемо фартуки, одінемо перчатки і будемо годувати інших, так? Так. Будемо робити так. Разом. Бо ми велика фемелі. Велика сім'я. Велика сім'я.